Коли справа доходить до допомоги потерпілому від раптової зупинки серця, не всі автоматичні зовнішні дефібрилятори АЗД однакові, АЗД DeFi 5S допомагає рятувальникам за допомогою інструкції в режимі реального часу і зручної у використанні, Meditech DeFi 5S рекомендований медичними працівниками. Має кнопку педіатричного режиму для зменшення потужності для дітей та запобігання опіків серцевого м'яза, світлодіодні індикатори допомагають слідувати інструкціям, інфрачервоний порт для передачі даних на комп'ютер двох мови на вибір, 5 рівнів гучності, щоб ви могли чітко чути голос і користуватися пристроєм в будь-якому місці. DeFi 5S має щоденне. Щотижневе та щомісячне самотестування, яке допоможе вам визначити, чи готовий АЗД до використання, поставляється з сумкою для перенесення АЗД, яка дозволяє використовувати пристрій, не виймаючи його з кишені, має відділення для аптечки та захищене відділення для гнізда електрода АЗД для захисту від води та пилу, а також світловідбиваючі знаки для використання в нічний час. Комп'ютерне програмне забезпечення DeFi Soft, яке постачається в комплекті з пристроєм, відображає інформацію про стан, до якої можна отримати доступ під час використання DeFi 5S, наприклад, час події, опис та електрокардіограму пацієнта, мову підказок та гучність також можна змінити за допомогою комп'ютерного програмного забезпечення. Давайте подивимося на AZD DeFi 5S. Комунікаційний порт інфрачервоний порт для передачі даних на ПК, Світлодіодні індикатори стану допомагають слідувати інструкціям. Ударна кнопка пропонується натиснути при повній зарядці і блимає червоним кольором. Вихідний динамік для підказок інструкцій. Кнопка режиму для вибору діапазону потужності для дитячого або дорослого режиму. Ручне перенесення для зручного перенесення та легкого захоплення АЗД, кнопка Увімкнення та вимкнення для увімкнення та вимкнення пристрою, а також підключення АЗД до комп'ютера, Гніздо для електродів для підключення електродів до АЗД, Візуальні інструкції для покрокового керівництва та допомоги. Корпус пристрою жорсткий, має високу міцність. Має невелику вагу і забезпечує еластичність і стійкість. Якщо хтось непритомний, необхідно спочатку перевірити, чи дихає він і чи реагує на подразники. Якщо він не реагує, Слід негайно зателефонувати за номером служби екстреної медичної допомоги та повідомити про випадок і своє місце знаходження. Зверніть увагу на рух грудної клітки і прислухайтеся до звуку дихання, потім відчуйте повітря, що виходить з рота. Перевірте пульс потерпілого, поклавши вказівний і середній пальці на шию поруч з трахеєю або помістивши два пальці між кісткою і сухожиллям над променевою артерією. Починайте СЛР якомога швидше, адже через 10 хвилин пошкодження мозку стають незворотними, і ви знаєте, що порятунок потерпілого дійсно у ваших руках. Під час СЛР потрібен певний час, щоб змусити кров рухатися. Тому дуже важливо натискати сильно і швидко, щоб підвищити тиск, щоб кров почала надходити до мозку. Натискати не менше, ніж на 5 см глиб. Щоб стиснути серце і дати можливість крові витікати назовні. Тиск від 100 до 120 разів на хвилину необхідний для того, щоб кров текла. Підготуйте два вдихи для порятунку потерпілого. Затримайте перший вдих на одну секунду і спостерігайте, чи піднімається грудна клітка. Зробіть другий вдих, якщо грудна клітка піднімається. Якщо грудна клітка не піднімається, Повторіть нахил голови і підняття підборіддя, після чого зробіть другий вдих. Один цикл складається з 30 стискань грудної клітки з наступними двома циклами вентиляції. Будьте обережні, не робіть занадто багато вдихів і не дихайте занадто важко. Продовжуйте непрямий масаж серця, щоб відновити кровообіг. 30 натискань на грудну клітку з наступними двома вентиляціями. Після включення DeFi 5S AED почне говорити, слідуючи голосовим підказкам. Вам потрібно буде вибрати режим, дорослий або дитячий. Вам буде запропоновано розмістити подушечку на оголених грудях пацієнта, як показано на пластиковому аркуші. Потім вам буде наказано триматися подалі від пацієнта і не торкатися його, поки DeFi 5S аналізує серцевий ритм. Зніміть одяг з грудей пацієнта. Відкрийте упаковку електродів. Зніміть електроди із захисної плівки. Якщо пацієнт дорослий. Помістіть електроди на праву верхню частину грудної клітки та ліву нижню частину грудної клітки. Існує два способи кріплення електрода на дитині. Якщо тіло дитини велике Помістіть електрод на місце дорослого, якщо два електроди не торкаються. Якщо тіло дитини маленьке Помістіть одну подушечку на центр грудної клітки, а іншу на спину, якщо тіло пацієнта маленьке і два електроди стикаються. Якщо ритм виглядає так, можна побачити, що серце більше не перекачує кров ефективно, це смертельний ритм, і його необхідно швидко зупинити. Коли автоматичний дефібрилятор DeFi 5S проаналізує серцевий ритм і прийде до такого висновку, він запропонує вам голосовою командою натиснути червону кнопку розряду. Пристрій DeFi 5S посилає електричний струм через серце і назад. Мета розряду повністю зупинити нескоординований серцевий ритм на дуже короткий час і дати йому шанс повернутися в норму. Зробіть все можливе, і не здавайтеся. Автоматичний зовнішній дефібрилятор DeFi 5S дає можливість врятувати чиєсь життя. DeFi Soft. DeFi Soft це комп'ютерне програмне забезпечення, яке підтримує прийом даних, що передаються за допомогою інфрачервоного випромінювання, зчитування хвиль електрокардіографа, налаштування мови і гучності голосу DeFi 5S та збереження даних запису. Тривале натискання кнопки включення включає інфрачервоний датчик. Після вибору мови DeFi Soft введіть серійний номер приладу і тривалим натисканням кнопки включення виключення активуйте систему даних DeFi Soft. DeFi Soft відобразить інформацію про стан, записану під час роботи DeFi 5S, включаючи тип, час події, опис та електрокардіографічні хвилі. Посилення форми хвилі електрокардіографа можна встановити на 5 мм, 10 мм або 20 мм. Швидкість форми хвилі може бути встановлена на 12,5 мм, 25 мм і 50 мм. Також можна роздрукувати та зберегти дані.